Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Ніна Булах. Далі у випуску ви побачите. Підозрюваний в смертельному ДТП Віктор Лобанов не з'явився в суд. Засідання перенесли. До громад Миколаївщини передано 4 спецавтомобілі для перевезення людей з інвалідністю. Центральний суд Миколаєва переніс засідання у справі про скоєння смертельного ДТП з таксі через неявку підсудного Віктора Лобанова. Адвокатка Віктора Лобанова Ірина Вдовиченко говорить, підсудний не може брати участь в судовому засіданні, оскільки нервове напруження може погіршити стан його здоров'я. На сьогоднішній день ми вважаємо самостійно розглядати вказану заяву про заміну запобіжного заходу без його участі. Окрім того, я хочу зазначити, що до вказаної заяви було додано медичні документи останні, відповідно до яких будь-яке нервове навантаження можливо призвести до тяжких наслідків здоров'я нашого підзахисного. Суддя Сергій Медюк прийняв рішення про перенесення розгляду клопотання на 16 січня на 12 годину. Враховуючи те, що в розпорядженні суду відсутні будь-які відомості що з медичної установи щодо стану здоров'я підозрюваного Лобанова в частині того можливості чи неможливості приймати участь в судовому засіданні, враховуючи також, що можуть бути порушені його особисті права при розгляді даного клопотання, суд ухвалює відкласти розгляд даного клопотання. Нагадаємо, 7 грудня на проспекті Богоявленському автомобіль «Лексус» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем таксі «Деоланус». В результаті ДТП на місці події загинули водій таксі та пасажир. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали травмувань. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві водії 62-го маршруту протягом кількох місяців зупинятимуться неподалік міської лікарні номер 4, що на вулиці Адмірала Макарова. Про це домовилися представники управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради та фірма «Перевізник». Вулиця Адмірала Макарова. Тут розташована міська лікарня номер 4. Юрій Добровольський через проблеми зі здоров'ям прийшов до сімейного лікаря. Говорить, їздити до лікарні незручно. Пішки дуже далеко йти. Що з того боку, що з проспекту. Дуже-дуже важко добиратися. Пішки треба йти. Прямого маршруту немає сюди. Ніна Ангелова також прийшла до лікарні. Говорить, проживає поряд, тому добирається пішки. Але вважає, що сюди теж мають їздити маршрутні таксі. Лікарня розташована у такому місці, що добиратися, якщо людина звертається, хвора людина звертається до лікарні, то добиратися немає чим. Або з ринку пішки, або більше жодним транспортом сюди не доїдеш. Тому дуже навіть непогано, якщо б сюди ходив який-небудь транспорт. Якщо 62-й пустять, то я вважаю, що це дуже навіть добре. Біля лікарні немає зупиночного комплексу. У міській раді поки планують встановити там тимчасові лавки. Приводом для перемовин з перевізником стали звернення містян, каже начальник управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. У результаті цих переговорів згодився на те, що на 2-3 місяці запустити в тестовому режимі маршрут номер 62, який у нас працює з сполученням «Трансаміак» в Тернівці і мікрорайон «Намив», запустити з 8 години ранку до 4 години дня, тобто в робочий час, через 4-ту лікарню. 62-й маршрут обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Мітап». Ми зателефонували заступнику директора фірми Віктору Мироненку. Чоловік говорить, перемовини тривали довго. По-перше, з нами, як з перевізниками, як такими, фактично це питання не обговорювалося. Були пропозиції взагалі щодо зміни такого маршруту, пропозиції. Для того, щоб покращити підвіз людей до 4-ї лікарні, були пропозиції щодо змінення схеми руху 62-го і 56-го маршруту. Віктор Мироненко говорить, до такої зміни руху ставиться скептично. Коли це питання обговорювалося, ми казали, що за умовами безпеки поворот направо через Рюміна до лікарні, через проспект, там дуже вузьке місце. Одна-дві машини легкових вміщуються на цьому переїзді. Плюс йдуть машини з ринку. Через 8 березня тим більше. Там немає повороту наліво. Зараз поставили світлофор, але повороту наліво там немає, щоб піти туди у лікарню.
Тобто ці моменти ми озвучували. Управління транспорту до цього не прислуховується. За словами начальника управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Дмитра Попова, така зміна руху поки запланована у тестовому режимі. Рішення про можливе затвердження такого маршруту можуть прийняти через декілька місяців. Зараз ми пропрацьовуємо ці зміни, випрацьовуємо певний графік, які в ньому будуть там встановлені додаткові ці таблички. Також проведемо через засоби масової інформації інформування населення, щоб це було заздалегідь підготовлено. Ну, якщо у нас складуться нормально ці умови, то потім будемо виносити вже рішення виконкому про зміну відповідного маршруту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. До 4 об'єднаних територіальних громад Миколаївської області, Веселинівської, Коблівської, Казанківської та Чорноморської відправлено 4 спецавтомобілі для перевезення людей з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Скористався автомобілем 33-річний Дмитро Башев. Чоловік має інвалідність з дитинства. Подібним спецавтомобілем чоловік користується щодня у Миколаєві. Розповідає про переваги такого транспорту. Держать ключки крепко. Тримають гачки міцно, і я не зрушу з місця, навіть коли загальмує автомобіль. А передній пояс додатково захищає. Тобто показали, як кріпиться, що стоїть візок міцно. Дуже потрібна справа. І місця багато, можна розвернутися. Спецавтомобілі передали Чорноморській, Веселинівській, Казанківській і Коблівській територіальним громадам. Раїса Боднар, начальниця відділу соціального захисту сім'ї, дітей та молоді Коблівської сільської ради, говорить, що такий автомобіль їхній об'єднаній територіальній громаді потрібен, щоб забезпечити перевезення 69 людей з ураженням опорно-рухового апарату. Всі ми знаємо, які це люди, які потребують уваги, турботи, і які хочуть бути поряд з нами, і які не хочуть, щоб вони бачили, щоб їх не жаліли, а вони хочуть, щоб їм допомагали і щоб вони були на рівні з нами. Вони хочуть так само, як і ми, відвідати якийсь театр. Вони хочуть не тільки, щоб їх возили в МСЕК, щоб їх возили в лікарні, а може на якісь заходи такі, які вони хотіли б відвідати. І багато у нас заходів, які запрошує область. Але всі ми знаємо, як тяжко дітей в візках чи людей в візках транспортувати далі від свого будинку, від своєї квартири. По-перше, в цій машині передбачена на 2 коляски і обов'язково там 3 супроводжуючих людини. Тобто мами обов'язково будуть, коляски в машині пристягуються, мами поряд сидять. І да, там можна і такі, тобто не обов'язково порушення опорно-рухового апарату це сидять у колясках. Не обов'язково. Є на милицях, є на палицях. Ці автомобілі оснащені автоматичним підйомником, кріпленням для візків, пасками безпеки, поручнями та додатковими місцями для сидіння. Скористатися цими автомобілями можуть люди з інвалідністю з ураженням опорно-рухового апарату. Проїзд безкоштовний, говорить директорка департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. В кожному з територіальних громад, в міських радах створюються служби з перевезення, є номер та телефону контактний, до якого можуть звернутися особи, замовити, так би мовити, таку послугу, да, і безпосередньо скористатися. Тобто приїжджає автомобіль або до місця проживання, до відповідного місця, де перебуває особа, і перевозять необхідне місце, куди потрібно. Ціна одного автомобіля – 1 мільйон гривень. Це кошти державного бюджету, це кошти головним розпорядником, яких є Міністерство соціальної політики, які делегує повноваження щодо придбання фонду соціального захисту інвалідів. Фонд соціального захисту інвалідів придбає ці автомобілі і потім передає їх до територіальних громад. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у 2018 році Міністерство соціальної політики запровадили нову програму щодо забезпечення територіальних громад спеціалізованими автомобілями для перевезення людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. У 2018 році Миколаївська область одна з перших отримала такий автомобіль. Його передали Доманівській територіальній громаді. В 2019 році спецавтомобіль передали до Нової Одеси. Також служби перевезення людей з інвалідністю та маломобільних груп населення працюють в Миколаєві, Южноукраїнську та Вітовському районі.
Сьогодні у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття першої персональної фотовиставки Ігоря Марценюка «Пейзаж. Чотири сезони в об'єктиві». На виставці «Пейзаж. Чотири сезони в об'єктиві» представлені 30 світлин, створені Ігорем Марценюком протягом 4 років. Сам автор виставки – кандидат біологічних наук одного з вишів міста. Фотографувати для науковця – хобі. Говорить, основна мета експозиції – екологічне просвітництво. Якщо людина погляне на природу через об'єктив фотоапарата, то вона зрозуміє і своє місце в довкіллі, і, скажімо так, проникне ідеєю і раціонального використання, раціонального управління і співіснування в природі. На фотознімках пейзажі ландшафтів України, Карпатські гори, краєвиди Південного степу, річки Миколаївщини. Надихають, говорить фотохудожник, світанки, родина та роботи інших фотомитців. В планах продовжувати займатися улюбленою справою, в планах показувати свої роботи якомога ширшому колу поціновувачів, налагоджувати ширшу співпрацю із закладами освіти, школами, університетами. Сподіваюся, що через жанр фотомистецтва ми зможемо донести ідею як раціонального, скажімо так, природокористування, так і раціонального і біологічного землеробства в тому числі. Під час відкриття виставки слово взяв заступник директора Миколаївського обласного краєзнавчого музею Валерій Чернявський. Мені, як трошки людини задіяному в туризмі, було дуже тепло побачити знайомі краєвиди гарду. І так, як я буваю в цій місцині переважно в весняно-літній період, то побачити зимовий пейзаж, осінній пейзаж мені було надзвичайно багато, і тому я хочу персонально подякувати від себе вам за вашу працю. І на згадку подарувати наш альбом, виданий до сторіччя музею. Відвідувачка виставки та колега Ігоря Марценюка Антоніна Дробідько говорить, 1,5 роки дивилась його фотографії в мережі Фейсбук. Дивилися ці роботи, коментували, нам всім, безперечно, дуже подобалося. І, звичайно, що в коментарях пропонували йому вже організувати фотовиставку. Але то, можливо, були, ну, такі, знаєте, несерйозні коментарі, але ж роботи того варті були. І роботи були дійсно красивими, дійсно вони передавали красу нашої української природи, нашого південного краю Миколаївщини. Такі виставки, я думаю, вони будуть традиційними, і хотілося б, щоб ці виставки були на рівні і Києва, на рівні європейському і міжнародному рівні, щоб дійсно красу, неперевершену красу нашої рідної України, Миколаївщини, побачив весь світ. Виставка діятиме в обласному краєзнавчому музеї до 31 березня. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.